Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати обзор розпаковку електрочайника від Tefal. Замовляв в інтернет-магазині Моя. Дякую за швидку доставку. Йде в такій коробці, марка. Це у нас скляний чайник. Мою. Дякую Мою за швидку доставку ще раз. Все супер. Радий, що є такий інтернет-магазин. Інструкція на різних мовах. Вибрав цей чайник через його колір і скло, і фірма. Мені подобається. Так, шнур у нас білого кольору, довжиною приблизно пів метра. Так, більше нічого нема. Чайник. Все дуже добре запаковано. Якість пластмаси виглядає дуже добре. Відкривається чайник нажиманням цієї кнопки. Як бачимо, всередині є пластмаса, коли наливається, це скло. Включається чайник цією кнопкою. І так, покажу вам, як він працює. Відключив до мережі живлення, налив трошки води і бачимо підсвітку. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Як бачимо, починається нагрівання води. Пишіть ваші коментарі під відео.